жарко. А если можно на солнце? Можно, можно, можно. Пожелайте доброго утра полтавчанам. Зловив ти мене сьогодні. Да. Доброго ранку. Що ж такого побажати? В зв'язку з тим, що в мене якби перша чиновницька відпустка починається. Ну, вона буде в виборчих полях, потім знову робота, потім їду в дві експедиції в Лобинський район Манжелія і потім Миргородський район Дібрівка. Тому побажаю гарного відпочинку, щоб люди наготувалися. Ті, хто не був в відпустках, готувалися до неї, а ті, хто вже в відпустці, гарно відпочивали. Я, чесно кажучи, да. Чого ви чекаєте від експедиції? В експедиції гарної компанії, по-перше, тому що хочемо в експедицію запросити хлопців-атошників, і це такий своєрідний буде реабілітація для хлопців. Ну і тим паче в археології потрібна така здорова чоловіча сила і гарної компанії, гарних знахідок, якихось, можливо, невеликих наукових відкриттів. Анатолій, зараз йде хода з Востока. Ваше мнение, как вы видите, что происходит и к чему это может привести? Болюче питання, як на мене, тому що все-таки московський патріархат, який привів, в тому числі винен в цій війні, зараз намагається під ширмою, ми ж бачимо, це ця так звана 10-тисячна толпа, це є все-таки ФСБшний проект, проект Медведчука, проект тих людей, які потихеньку-потихеньку готували Україну до цієї війни, і зараз вони намагаються під ширмою православ'я прийти в Київ. Я не виключаю, що може бути якась біда потім в Києві. Дивлюся, що вони розраховані на те, щоб отримати якісь... Ну, вони хочуть якісь провокації, вони, можливо, якщо не буде якоїсь такої реакції від інших, вони, можливо, самі її зроблять. Тому що їм потрібен розголос максимальний. Вони через Полтаву будуть йти, по вашим словам? Будуть йти, а коли приблизно? Якщо не помиляюся, десь 13-го числа вони заходять в Полтавську область. І в дуже багатьох із них є георгіївські ленточки. Багато з них у військовій формі. Багато молодих людей. Схоже, дуже спланована акція. Сусідні недружні держави. Ви самі будете на чеку? Все-таки це як-то... Діло в тому, що ви уїжджаєте в відпуск, да, і тут от це все працює. Я їду в вибори на 151 виборчий округ агітувати за Івана Близнюка. Але це поряд із трасою, якою вони йтимуть. Вони зупинятимуться в Полтаві в Мгарському монастирю. Там і на Монастирській, в них там ночівля буде в нас. У нас в Полтаві на Монастирській? А скільки їх там чоловік йде? Ну, з того, що поки що я бачив, кажуть, що 1000. Тобто вони зайдуть в Полтаву, прийдуть на Монастирську, я правильно розумію? Так, потім вертаються назад на трасу Харківську, ну, Харків-Київ, і знову йдуть по... Обласна рада, як реагує взагалі на це? Думаємо, знову ж таки, як на мене, ми повинні показати несприйняття всього цього шабашу, русского міра так званого. Ясно, спасибо. Хорошо віддихнути вам, ми ждемо вас. Дякую. Як діло взагалі? Нормально.